Вітаю, друзі! Сьогодні покличу вас до національного парку Ленсойс Мараньєнсіс, що в штаті Мараньян у північній Бразилії. Тут на площу у 1000 квадратних кілометрів простягнулася дивовижна за своєю красою територія – річки Парнаїба та Прегісас. Приносять до Атлантики пісок, який потім вітрами розноситься зі смуги атлантичних пляжів в глибину континенту на 50 кілометрів. Так утворюються просторі прибережні дюнні поля. Хоча ця місцевість і нагадує пустелю, насправді це не так. Звісно, більшу частину року білосніжні дюни цілковито безплідні. Здається, що тут немає жодної рослинності. Але в сезон дощів територія отримує понад 1200 міліметрів опадів. І тоді в заглибленнях між дюнами утворюється безліч прозорих мілководних лагун. Вода не може просочитися крізь пісок, тому що піщана губа розташована на суцільній непроникній скелі. Лагуни рідко сягають глибини 3 метрів, а отже вода в них прогрівається подекуди до 32 градусів. Щойно умови стають сприятливими, мікроскопічні водорості та мікроорганізми, які подорожували з піском чи були принесені дощовою водою, починають активно розмножуватись. Тоді прозоро-блакитні озерця набувають кольору смарагдів, і це дійсно дивовижне видовище. Згодом упродовж місцевого літа, через підвищення температури повітря і сонячної активності, вода випаровується. Так на місці лагун залишаються тільки бурі плями висохлих водоростей. Та і їх згодом роздмухує вітер і засипає пісок. Але приходить новий сезон дощів, і диво повторюється знову. Таке ось чудове місце. Ще одна неймовірно гарна цікавинка природи. Світ ними сповнений, не втомлююся нагадувати. Тож до нових зустрічей і до нових див!